прямому ефірі новини UA Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сьогодні у випуску. Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури представили нові докази по справі купівлі адмінбудівлі заводу «Краян». Основні документи, які сьогодні були також досліджені, це трафіки за номерами телефонів фігурантів кримінального провадження, а також інших осіб, в тому числі не встановлених. На будівельний майданчик поряд із дельфінарієм Немо накладено арешт через загибель людини. Перша на Одещині водолазка-рятувальниця Марія Шкурат почала роботу в обласному ДСНС. Було тяжко, тому що великі хвилі, і також тому, що це мій другий раз, як я погружаюсь на морі, і я ще навчаюсь всіх тих аспектів, які будуть в подальшому на моїй роботі, тому що досить складно перелаштуватися з прісної води на солену. У Малиновському райсуді Одеси прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури представили нові докази – трафіки за номерами телефонів 8 фігурантів справи. За цими даними, обвинувачувані мали між собою контакт, зокрема, в день голосування міськрадою по купівлі будівлі заводу «Краян». В ході перших засідань одна з фігурантів справи Галина Богданова заперечувала знайомство з іншим обвинувачуваним Ігорем Кравченком. Проте прокурори стверджують, що це не так. Засідання почалося близько 10:00 із промови судді. Процес проходить для встановлення істини по справі. І кожен з учасників кримінального провадження має свої права і обов'язки. Прокурори зачитали 34 томи матеріалів справи, зокрема, щодо трафіку за номерами телефонів 8 фігурантів справи. За цими даними, обвинувачувані контактували між собою, зокрема, в день голосування міськрадою по купівлі будівлі заводу «Краян». Предприятием «Одесса», пункт 3 «Краян», зазначено рішення вопросів передачі на баланс. Також прокурори зазначили, у день оцінки приміщення Галини Богданової, директора «Брок Бізнес Консалт», поблизу адмінбудівлі заводу «Краян» не було. Вона не то, що не була навіть біля цієї адреси, вона не була і близько біля цієї адреси, тому що ми навели спеціально дані, які узяті від оператора мобільного зв'язку, вона зв'язувалася в ці 4 дні, чи 5 виходить, да, з 7 жовтня по 11 жовтня. Це якраз період, зазначений нею щодо оцінки і складення її звіту про оцінку нерухомого майна. Були десятки з'єднань кожного дня, однак з'єднання не відбувалися поблизу Косовської 2D. Це говорить про те, що зазначено нею інформацію про те, що вона особисто виїжджала як оцінювач на об'єкт оцінки, спростовується. Обвинувачена від коментарів відмовилася. Але не можна змінитися? Я так устала. Наступне засідання відбудеться 28 січня. Лілія Демидова, Борис Мислівцев, UA Одеса. Нагадаємо, за даними слідства Національного антикорупційного бюро України, у вересні 2016 року Одеська міська рада придбала у приватної структури будівлю, яка раніше входила до минового комплексу заводу «Краян» за завищеною у 16 разів ціною, а саме за 185 мільйонів гривень. На початку 2016-го фірма-продавець заплатила за цей комплекс на аукціоні 11,5 мільйонів гривень. Отримані від міської влади кошти фірма спробувала перерахувати компанії з ознаками фіктивності, стверджують в НАБУ. На будівельний майданчик поряд із дельфінарієм Немо накладений арешт через загибель людини. Про це нам повідомила прес-секретарка Одеської обласної прокуратури Інна Верба. За її словами, суд наклав арешт на будівельні роботи та речовий доказ. За клопотанням прокуратури Одеської області накладено арешт судом на земельну ділянку, там, де здійснювались будівельні роботи, із забороною користування, розпорядження, в тому числі на проведення будівельних робіт. А також накладено арешт на речовий доказ, тобто автомобіль з краном, унаслідок падіння якого загинув робітник. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Арешт накладається до того моменту, поки його не знімлють судом. Однак є ще час, тобто 5 днів на оскарження цього арешту. Зазначимо, що після загибелі чоловіка на будмайданчику станом на початок тижня роботи тривали. В
Вчора стався нещасний випадок. Впав кран, роздавив стрілою різноробочого. Це трагедія. Ми, як ніхто інший, в першу чергу зацікавлені у всебічному об'єктивному розслідуванні події. Кран, що здійснював роботи, є власністю підрядної організації. Рішення про виконання робіт приймав оператор крану. На адресу замовника не надходило жодного зауваження від оператора або компанії-підрядника. Всі роботи велися на підставі договірних відносин. Ми закликаємо утриматися від спекуляцій та інформаційних провокацій до офіційних результатів експертиз і розслідування. Дозвіл на дане строительство видавала інспекція державного будівельного контролю України. Ми неоднократно обращались і в обласний ГАЗК, і в ДБК України з просьбою провести по даній стройці перевірки. На даному етапі відповіді до нас ще не прийшли. Ми сьогодні ще раз звернемося по факту, який відбувся. Будівельник загинув на території майбутнього центру дельфінотерапії 12 січня. Це відео, яке відзняв свідок подій Владислав Балінський. На місце інциденту приїхали співробітники поліції, люди в балаклавах, охоронні агентства «Зевстатор». Сталася стрілянина. Перекрили. І по одному починають відсюди людей. Обратите внимание, по одному начинают отсюда людей. Они потом скажут, для соблюдения техники безопасности. Так, стрельба началась. Что происходит? Полиция! Люди в черном непонятные выдворили. То есть кто это, что это, непонятно. До сих пор не могу понять, что происходит, почему? Потому что еще тело не поставили. То есть уже, можно сказать, больше 6 часов до сих пор не подняли тело. Так понял, что кран был неустойчив на этом грунте. Во-первых, у нас не условия погоды. То есть у нас колебается погода, так что в таких неусловных погодах однозначно таким краном нельзя было работать. Ну, вот, решились. И я так понял, что смог. Крановщика он не хотел. Они должны были переставить контейнер, но он не согласился, его заставили. Відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки, що привело на небезпечному виробництві, що привело до загибелі одного чи більше працівників. Крім того, під час подій виникла сутичка між охороною, приватною охороною цього об'єкту, що охороняли будівельний майданчик, та активістами. Були здійснені хуліганські дії, попередню кваліфікацію за ознаками злочину, передбаченої частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Саме пролунали постріли, які начебто здійснили два чоловіка. Наразі ми намагаємося отримати коментар депутата Андрія Кисловського, фірма якого проводить це будівництво. В Одеському академічному театрі музичної комедії імені Михайла Водяного розпочалися роботи з заміни крісел. Наразі роботи ведуться на нижньому поверху зорової зали театру. Як зараз виглядає партер та на якій стадії знаходяться ремонтні роботи, розкажуть наші кореспонденти. У залі театру музичної комедії робітники працюють над стяжкою підлоги під нові крісла, які будуть зроблені з дерев'яними підлокітниками. Зараз ми міняємо 916 крісел. Це весь партер від першого до останнього ряду, від першого до останнього місця. Ми спеціально вибрали ось отрезок времени, когда и публика немножко отдыхает от бурных новогодних праздников длительных, и обычно в это время и болеют очень многие, поэтому мы выбрали этот период времени, и мы считаем, что это удобно и для коллектива, и для зрителей. Частину старих крісел театр залишить собі, частину віддасть театру юного глядача імені Юрія Олеши. Також в театрі робочі демонтують килимове покриття. Роблять вони це для того, щоб замінити його на більш практичний іглопробивний ковролін. Зараз проходять роботи по демонтажу старого напольного покриття, іменно старого ковроліна, зачистки від старого клею. Також відбувається частичний ремонт основання, тому що основання після демонтажа не підходить під новий ковролін. Незважаючи на ремонтні роботи у залі театру, актори проводять репетиції у штатному режимі. Замінити килим та крісла в театрі музичної комедії планують до кінця місяця. Ксенія Прицепова, Сергій Козачинський, Олексій Мурашкін, UA Одеса.
Перша на Одещині водолазка-рятувальниця Марія Шкурат почала роботу в обласному ДСНС. Вона взяла участь у рятувальній операції на пляжі Ланжерон. Разом з іншими водолазами Марія рятувала з води чоловіка. Це був постановочний захід. Його мета – недопущення нещасних випадків під час купань на свято Водохреща. Як проходило занурення Марії Шкурат у воду, розкаже Олена Логінова. Це водолазка-рятувальниця Марія Шкурат. Дівчині 24 роки. Вона працює рятувальницею в Держслужбі з надзвичайних ситуацій півроку. Марія готувалась до демонстрації показового занурення у воду в повному водолазному спорядженні. Колеги допомагали дівчині вдягти екіпірування. Вага такого спорядження досягає до 40 кілограмів. Складність полягає в тому, що це різні атмосферні тиски на організм, і для дівчини це досить складно, тому що якщо дівчина ще не має дитини, то в неї є великий ризик не завагітніти більше. А в мене цей ризик вже менший, тому що я вже маю дитину. Те обладнання, яке я на себе надягаю, досить тяжке, і до нього ще треба пристосуватися. Перед зануренням Марії допомогли надягти ласти. Водолазка опускалася під воду разом із своїм колегою. При виході з води Марію збило хвилею. Колеги-водолази прийшли на підтримку. Було тяжко, тому що великі хвилі, і також тому, що це мій другий раз, як я погружаюсь на морі, і я ще навчаюсь всіх тих аспектів, які будуть в подальшому на моїй роботі, тому що досить складно перелаштуватися з прісної води на солену. Про першу в Одеській області водолазку-рятувальницю розповів заступник начальника обласного управління з надзвичайних ситуацій Олександр Крицький. Вона цю професію вибрала не випадково. В неї є династія, вона представник сім'ї рятувальників. І діти її, і дядько працювали пожежними. Вона себе зарекомендувала з позитивного боку, з товаришами по службі, знаходить спільну мову і на рівні з чоловіками виконує всі покладені завдання. Разом із колегами Марія взяла участь у постановочному рятуванні потопаючого чоловіка з води. Олена Логінова, Олексій Расамахін, ЮА, Одеса. У зв'язку з проведенням православного свята Хрещення в Одесі буде організована робота додаткових міських маршрутів загального користування. Про це повідомили в прес-службі Одеської міської ради. Додатковий транспорт буде курсувати з 22:30 18 січня до 1 години ночі 19 січня. На екрані ви бачите перелік додаткових трамваїв, тролейбусів, автобусів та їх кількість. Більше інформації можна дізнатися на офіційному сайті міста. Нагадаємо, 19 січня відзначається свято Водохреща. Саме в цей день хрестили Ісуса Христа в річці Йордан, де на нього зійшов Святий Дух у вигляді голуба. Водохресні купання цьогоріч відбудуться на трьох локаціях – на пляжі Лузанівка, Ланжерон та Золотий берег. На екрані кадри з минулорічного Водохреща. Традиційно у цей день люди занурюються у воду, адже вірять, що купання у крижаній воді змиває з них гріхи. Спортсмени з Чорноморської Одеської області посіли перше місце у відкритому чемпіонаті з гандболу. Змагання стартували у місті Хмельницьку, дитячо-юнацькій школі номер 1. Участь беруть юнаки 2006-2007 року народження. Всього грає 6 юнацьких команд. Подробиці у сюжеті моїх колег. Дванадцятирічний спортсмен з Хмельницького Нікіта Віт гандболом займається 2 роки. Каже, під час гри головне бути зосередженим. Мою команду звати Живчики. Ми настроєні на перемогу та щоб отримати перше місце у цих змаганнях.
Першими грали команди з Хмельницького та Чорноморська. У другому таймі з рахунком 32-10 команда з Одещини перемогла. Гра була дуже гарна, були якісь нюанси. Десь ми були дірки, де там ми була помилка. Ну, нічого, так зіграли гарно, навіть дуже. Директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків каже, на чемпіонаті змагаються 6 команд. Нагороджувати спортсменів будуть грамотами, медалями та кубками. Приймають участь дві наші хмельницькі команди від США-1, а також наші гості – це Волочиськ, Антоніни і місто Чорноморськ Одеської області. Змагання триватимуть 2 дні. Це етап підготовки до дитячої гандбольної ліги України. Наразі це всі новини. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Завтра чекайте на мою колегу Лілію Демідову, яка розповість вам останні новини. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі та на YouTube. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.